заместитель постоянного представителя президента Украины в Автономной Республике Крым Тамила Ташева. Тамила Ханум, селям алейкум. Алейкум салям, доброго вечера. Добрый вечер. Тамила Ханум, ну, для начала, как вы воспринимаете события вокруг телеканала АТР, то, что сегодня правительство Украины лишает нас финансирования и оставляет первый крымстарский телеканал АТР, ваш родной телеканал, на грани существования? Я так розумію, Айдер теж у студії, просто я не бачу телефон. Так. Да, і трохи погано, якщо чесно, чутно вас. Але да, що важливо сказати, що для української держави є важливою підтримка єдиного на даний момент кримсько-татарського телеканалу АТР. Це не викликає жодних сумнівів, це є аксіомою для держави. Да? Тому безпосередньо керівництво телеканалу, менеджмент телеканалу дуже добре знає позицію представництва президента щодо важливості державної підтримки. Керівництво каналу пам'ятає, як я особисто з Антоном Кориневичем допомагали в кінці 2019 року отримати певні кошти для того, щоб закрити без певних втрат для телеканалу 2019 рік, і завжди включалися і в цьому році, в тому числі, щодо координації і підтримки державного телеканалу. Але є питання в тому, що ми знаємо ситуацію, яка склалася, і інтерпретацію ту, яку надає керівництво телеканалу, і в тому числі ті спікери, які говорять в ефірі телеканалу. І те, що ми бачимо зі свого боку, що є питання в тому, що в законі про державний бюджет на 2021 рік окремої згадки, яка, наприклад, була в 2020 році, щодо звільнення телеканалу АТР від виконання закону про державні закупівлі, не було. Відповідно, на мою думку, як кримської татарки, яка в 2015 році і подальшому захищала телеканал АТР, вважає, що державна підтримка для телеканалу має бути обов'язковою, що потрібно відійти від певних емоційних оцінок ситуації, сісти за стіл переговорів, за спільний стіл і проговорити ситуацію, яка склалася, і знайти шляхи виходу з цієї ситуації. Тому що чим більше ми будемо накладати емоційного забарвлення даній ситуації, краще від того не буде. Тому насправді і представники Міністерства реінтеграції вже неодноразово заявили про те, що підтримка державного телеканалу має бути, це потрібно робити і робити прямо зараз, але є механізм надання державної підтримки, в тому числі державними телеканалами. І прозорішими, тим краще буде і в тому числі для телеканалу, який поважає державу Україна, механізми, які були випрацьовані в державі, і далі рухатись і реалізовувати ті ідеї, ті інформаційні завдання, які поставлені як перед телеканалом, так і перед державою. Дякую, Тамила. Я, пользуясь случаем, хочу обратиться к тебе как представителю власти и президентской ветви власти, что никаких эмоций мы уже по поводу этого не испытываем. Я просто понятно, о чем идет речь. И Зураб Полосані, точнее, Зураб Полосані, спільне телебачення, оно высказало уже, как бы это не наше мнение и не частная думка телеканала, там кого-то, что деньги, которые предназначены для ТР, их код был поменен с субсидий на услуги, и дальше все понеслось туда, куда донеслось теперь. Но к счастью, делать вид, что ничего не происходит, у нас получается, тут у многих чиновников, но, к сожалению, европейские парламентарии не поняли, о чем идет речь, и они в своей резолюции, в статье 60, и, конечно же, вы видели, эту статью в представительстве президента, они прямо прописали, что они
настаивают на поддержке телеканала АТР финансовой и технической, чтобы телеканал продолжил работу. И, наверное, вот это выкручивание нам рук со стороны правительства, участие в конкурсе, который они придумали на голом месте, это очень плохая идея. Она не конструктивная ни с эмоциональной, ни с какой точки зрения. Эти конкурсы, в них уже отказалась и Крым Реалии принимать участие, и Суспільне телебачення, и мы сразу отказались, потому что это не тот путь, не государственный путь, это путь смешивания смыслов и путь просто, ну, такой, знаете, гибридный, нехороший путь, который видят отчетливо и за рубежом, ну, там проинформированы люди о том, что происходит, и как бы им это вот так вот рассказать не получится, что это так случайно, и что вот на канале АТР люди сидят, которые что-то не понимают. И сегодня мы обратились, просто я Антону Кореневичу, уважаемому мной, прошу это рассказать. Сегодня мы разослали письма в посольство и представительство Европейского Союза, посольство западных стран с пояснением нашей экстремальной ситуации, просим о срочной помощи. И также в качестве дальнейших шагов рассматриваем просьбу о поддержке и о принятии нашего телеканала в изгнании в одной из европейских стран, где к резолюциям Европейского парламента является обязательным к исполнению, если это не считает правительство Украины. К сожалению, на данный момент, именно данное правительство, я не имею в виду ни Украину, ни власть Украины в целом. Вот конкретно правительство конкретного господина Шмыгаля, который ни разу не обратил внимания на наш телеканал. Вот. Ну, даже выше я подниматься не буду, как бы дело такое. Мы люди конструктивные, но когда с нами разговаривают, а когда с нами не разговаривают, а приказами разговаривают или ультиматумами, ну, тут как-то не очень хорошо получается, потому что у нас с тобой, Томила, на той стороне сидят люди, которые не очень будут рады, если у них отключат телевизор в Крыму АТР, и я многократно слышал слезы в нашем эфире. Мне это тоже не очень нравится, и вообще этот разговор его надо бы закрыть давно, но мы продолжаем позорить свою страну, я прошу прощения, на весь мир. Вот мне стыдно даже с иностранцами разговаривать. Извини, может, я в конце был чуть эмоционален, но фактология... Я думаю, що я перепрошую дуже, да? Питання в тому, що ти зараз сказав достатньо багато тез, да, до яких я, по ідеї, мала би сказати певні відповіді, але якби я не буду цього робити. Відповідно, згадуючи резолюцію, звісно, Європейський Союз наголосив на тому, що держава має забезпечити безперешкодну підтримку державного телеканалу. Державні інституції, я не представляю Міністерство реінтеграції, але вже неодноразово сказала, що державна підтримка для телеканалу АТР має бути, і на цьому ставиться крапка. Механізм такої підтримки держава може комунікувати. Це стосується американських коштів, це стосується європейських коштів і так далі. Бо держава, надаючи підтримку свою інституційну телеканалу або будь-які інші інституції, може говорити про на яких засадах така підтримка має надаватися. І така підтримка має надаватися однозначно на конкурсних, транспарентних засадах. Те, що телеканал АТР має бути підтриманим, Таміла, а з ким ми маємо конкурувати? Вибач, я перепрошую. А з ким ми маємо конкурувати? Ну, назові мені інший канал кримськотатарський, з ким ми маємо конкурувати? Будь ласка. Айдер, є кримсько-татарський телеканал, є ряд інших мовників, які мовлять на території Полону. Ну, вони відмовилися брати участь в конкурсі, це перше. А друге, Європейський парламент нічого про конкурс не сказав. Таміла, зачем так говорити? От написано, конкретна цитата. Наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР і далі точно запропонувала стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. Слухайте, конкурси, в яких будуть брати участь не зрозуміло хто, які не зрозуміло коли пройдуть, бо навіть правила цих конкурсів не прописані, це не відповідає цьому формулюванню, бо це і нестабільний, і не механізм, і ніщо. Айдер, я не погоджуюсь з таким твердженням, тому що чим раніше держава запровадить прозорий постійний механізм державної підтримки, тим буде краще як для телеканалу АТР, так і для іншого будь-якого мовника. І поки ми цей прозорий механізм не запровадимо, у нас будуть кожного року такого роду телемарафони, як Сейф АТР. Саме тому Європейський Союз наголосив, і я
телеканал має отримати безперешкодну допомогу. Але механізм надання такої допомоги може і має бути прокомунікований з боку держави. Тому це абсолютно нормальна історія. І я повторюсь, ми всі емоційно сприймаємо підтримку телеканалу. І я завжди теж це емоційно сприймаю. Для мене це завжди біль, який я бачу, і розпач насправді, в тому числі моїх батьків, моїх родичів, які там живуть, і так далі. Але чим більше ми будемо емоційно нагнітати ситуацію з телеканалом, тим гірше буде ситуація. Ну, тобто, я виключно цитував те, що Європарламент написав в своєму зверненні, точніше в статті 60. Я не бачу просто на даний момент жодних пропозицій щодо, повторюю, стабільного механізму фінансової та технічної підтримки. Я просто його не бачу. Я його запропонувати... Держава має запровадити стабільний Має, і давно має. Але я ж не можу. Дивись, ви ж виконавча влада, ви ж гілка президентської влади. Я не є виконавчою Окей. Я точно не є жодною гілкою влади, я запропонувати нічого не можу. А нам нічого ніхто не пропонує. Ось і все. І це Мені тупик. здається, що міністерство, яке є розпорядником коштів, чітко сказала свою позицію щодо підтримки. Мало того, той лист, який ви сьогодні оприлюднили щодо заклику до європейських партнерів, до наших партнерів Північної Америки і так далі, щодо підтримки телеканалу, пан Резніков про це сказав ще тиждень тому, що важливою є державна підтримка, а в тому числі він звернувся до наших міжнародних партнерів, щоб віднайти ще додаткові кошти для такого фінансування. Мало того, ми проводили так само такі консультації, і в тому числі з народними депутатами України, які готові знайти додаткові кошти після того, як державний бюджет буде переглянутий весною цього року. Тому мені здається, все ж таки, я наголошу ще раз на цій, що апріорі однозначно кримськотатарський телеканал має фінансуватися з боку держави. Механізм потрібно сісти і розробити спільно з телеканалом АТР, іншими зацікавленими сторонами з боку телеканалу, народних депутатів України, міністерством, які є розпорядником коштів, і рухатись далі. Бо проводячи важливі ефіри, такі як марафон Сейф АТР, так, ви привертаєте увагу, звичайно, до цієї проблеми, але чи це буде вирішенням на даний момент того, що тої ситуації щодо неотримання на даний момент фінансування, я не впевнена. Тому давайте сідати за стіл переговорів з Міністерством реінтеграції. Ми